Я поняв, я тепер буду бігати зранку. Стопудово. Серйозно? Так, да, причому в Коломиї. Вітя, скажи, що ти ще в тренажерку запишешся. Ні, я думаю, що в мене фігура ідеальна. Mm-hmm. Да. Ну там максимум з дівчатами побігати можна. Ну, типа, я їх обганяю, ага. Біжу спереді, і виходить за мною бігають самі красиві дівчата Коломиї. Ага. Вітя, а ти не думаєш, що коломийським хлопцям це може не сподобатися? Ну, тоді буде все залежати від того, наскільки швидко я бігаю. Ну, приблизно так. Ну, а зараз, шановні друзі, ми хочемо запросити на цю сцену Богдана Одинського та Христину Ткачук із музичною композицією під ваші бурхливі оплески. Зустрічаємо! I try carrying all the weight of the world, but I only have two hands. I hope that I can chance to travel the world, and I don't have any plans. Богдану